Як ви вже могли здогадатись, я фанат серії Devil May Cry, пройшов всі ігри серії і не один раз. А ще я люблю котиків. Навіть якщо вони кровожерливі вбивці, які рубають все живе в межах досяжності на криваве місиво. До речі, мій кіт недавно приніс мені величезного щура довжиною з півруки і поклав його на порозі. І я все ще люблю цю тварюку. Кота, не щура. Його довелося закопати. Коротше, із вище названих причин я був зацікавлений у горі Cuddly Carnage ще задовго до релізу, бо в цілому вона мені нагадувала суміш із Devil May Cry, і всі кажуть, що Тоні Хоук, але я жодної гри про нього не грав, тому для мене це суміш із DMC і класичних платформерів епохи перших двох PlayStation, і все це про милого котика в абсолютно абсурдному антуражі із рубаниною 18+. І знаєте що? Я не помилився. Це саме те, чим і виявилося горі Cuddly Carnage. Буквально кілька слів про сюжет, бо він тут майже що виправдання для вакханалії, яка відбувається навколо. Горі – це спеціально виведений тип домашнього улюбленця. Генетично ідеальні тваринки, які не старіють, а значить не змусять власника сумувати за ними. Милі і розумні. От тільки Горі виявився бракованим. Принаймні так заявили в компанії, наказали його позбутись. Але наша господиня, професор Вай, не змогла цього зробити. А тоді всі інші ідеальні домашні тваринки збожеволіли і перетворилися в якихось кровожерливих зомбатів, а наша професорка зникла. Тож ми відправляємося на її пошуки, аби врятувати світ. В цьому весь сенс. Як я вже сказав, майже просто виправдання для тих 8 рівнів, які нам доведеться пройти разом із Горі, його балакучим матюкливим бордом Френком і штучним інтелектом на ім'я Чіп. Коли я сказав, що його дошка матюклива, я це і мав на увазі. Вся гра наповнена гумором в стилі... Я ніколи не був фанатом гумору в стилі Дедпула, але це буквально він. На крайняк більш чорнушна версія гумору з Borderlands. Багато нецензурної лайки, завуальованих матюками жартів про геніталії, тощо. Ну, ось як Дедпул, знаєте, ніби навколо матюки, але це не щось, що б сказала доросла людина, а щось в стилі 13-річного підлітка. Ну, типу, дорослий гумор для дітей. Може вам таке подобається, а от я зовсім не фанат. Хоча тут воно мене якось і не дратувало, практично не дратувало. І причина тому, напевне, просто пиздець який офігезний геймплей. На папері все, що я зараз скажу, буде звучати досить базово, але важливо, як воно працює разом і якого ефекту досягає. Геймплей, по більшій мірі, це буквально платформинг на скейті та бої. Платформинг передбачає подвійний стрибок, ковзання по щитках, яке зараз дуже люблять, ривок, коротше, досить базові речі, плюс літаючий матюкливий скейт, який, до речі, реагує на те, що ви робите. Впадете в прірву, Френк спитає, якого хера ви лажаєте? Захочете пропустити катсцену, нагадає, що бляха так не треба робити, бо ви не зрозумієте, що тут взагалі відбувається. Так, злам четвертої стіни, всі діла, кажу ж як Дедпул. Але попри базовість платформингу, він відчувається просто правильно. З'являється ось це відчуття потоку, коли ти на ходу розбираєшся, куди і як стрибати. Здебільшого це дуже просто, але від цього пересування навпаки відчувається добре. Ти падаєш тільки якщо сам десь залажав. Друга частина геймплею – бої. І з ними здебільшого така ж історія, як і з платформингом. Вони наче й досить базові, але ж бляха, які кайфові. У вас є звичайна і сильна атака, які можна підсилити паливом для Френка. Власне, це паливо ви розраховуватимете і для пришвидшеного пересування. І хоча в грі є різні комбо, в основному вам достатньо буде розібратися, які атаки ефективні проти яких ворогів. Ну, знаєте, ось це easy to learn, hard to master. Якщо не хочете вчити комбухи, тоді на ходу розберетеся, на яких ворогів не діє звичайна атака, наприклад, а в яких краще стрільнути з
Коротше, по ходу сюжету Френк виконуватиме і функцію гранатомета. Абсолютно абсурдно, але круто. І в певні моменти ви зможете добивати ворогів смачними фаталіті, вибиваючи для себе хілки та енергію. І все це під акомпанемент. Ні, не музики. Просто курва рік кров'яки. Ну, рік, які ріки течуть, не роки. Тут працює система динамічного розчленування, і ефекти можуть трохи навантажити вам процесор, але в цілому гра більш ніж поблажлива до вашого старенького заліза. В якісь моменти я вмикав легку динамічну роздільну здатність типу FSR для плавнішого фреймрейту, але потім забив і грав як є, бо достатньо. Вона не те, щоб прям піпець вимоглива, хоча баланс використання процесора і відеопам'яті трохи дивно. Плювати. На що можна поскаржитись, то це, напевне, на дуже базову прокачку. Зробіть сильнішою звичайну атаку і сильну атаку, дайте собі більше життя, пального чи снарядів, зробіть щит міцнішим. Коротше, різноманіття не те, що багато, але це і не те, що погано, тому що цієї прокачки плюс-мінус якраз достатньо, як на мене, це краще, ніж в останніх Assassin's Creed, де ціла купа просто непотрібних навиків. Теж можна сказати і про кастомізацію. Її не те, щоб дуже багато, а отримати її, до речі, вам треба буде, збираючи колектіблси на рівнях, і забирати їх в особливих кімнатах в вашому хабі. А якщо для вас це не важливо, можете цим не займатись. Горі і так дуже милий. Ворогів тут багато, і хоча спочатку здається, що це лише єдинороги, це зовсім не так. Вороги різноманітні, як і самі рівні. Буде і тематика неонового міста, і токсичної каналізації, і чогось карткового в стилі Аліси в Задзеркаллі. А ну і ще тут є підводний рівень, який несу Сабібу. Всі вони цікаві, рубати ворогів весело, у вас для цього в принципі достатній арсенал, а боси, хоча і не складні, але завжди вимагають якогось особливого підходу. Ну і, звісно ж, рухатись, бо гра в тому числі і про рух. Не знаю, як ще вам натякнути, що Горі Кадлі Карнейдж – це просто еталонний слешер-платформер, якому я ставлю 10 балів із 12 можливих і рекомендую пограти всім охочим. Аби ви зрозуміли, в якому я насправді захваті від гри, я взагалі-то завчасно попросив ключа на свою Nintendo Switch, і розробники мені люб'язно його надали. Але на свічі Горі виглядає просто огидно окей. Я розумію, що розробникам потрібно було збалансувати продуктивність із застарілим на 10 років залізом, і працює вона там в принципі стабільно, але виглядає жахливо. Втім, награвши на свічі години з 2, я був в такому захваті, що попиздячив купляти за фул прайс її в стімі, і купив. І завдяки цьому ви зараз дивитесь на ось це, а не на ось це, що я записав на свічі. І ні, я ні каплі не шкодую. Гра коштує всього $10, навіть без знижок, і ці $10 повністю окупляться за 7-8 годин основного сюжету, якщо ви не шукатимете колектіблси чи не набиватимете рекорди на прихованих рівнях. Для себе, з моїми смаками суб'єктивними, я взагалі відчуваю, що Горі заслуговує на всі 11 балів, але я розумію, що гра має певні недоліки. Наприклад, хоча мені дуже подобається основна музична тема гри, решта музики якась тьмяна, хоча в описі гри на неї навіть наголос робиться. Ну і в цілому гра не те, щоб була якась революційна, але вона, бляха, варта вашої уваги. Весь цей танець бойової системи із постійним рухом по рівнях просто дуже сатисфакційний. Відчувається приємно, правильно, в неї весело грати кожну божу хвилину. Тому так, я ставлю Горі Кадлі Карнейдж тверді 10 балів із 12 можливих. Це еталонний сучасний слешер-платформер, який не вимагає від вас всі гроші світу за веселощі, які пропонує, і таких сьогодні насправді небагато. І ще як в Stray, тут є спеціальна клавіша для м'явкання. Це має бути стандарт в відеоіграх. На цьому в мене все. Окей, за таке можна і 11 балів дотягнути, звісно.